Після програми U4U ми переїхали у Бразилію. Нас цікавлять міста Бразилії не з точки зору туристів, а як тут жити. Не те, наскільки тут красиво по вихідних, а як тут відчуваєш себе. Сьогодні ми прогуляємося по різних локаціях міста Бело-Орізонті, і я спробую показати вам, як це місто виглядає насправді. Я розумію, що багато хто з вас взагалі ніколи не чув про таке місто, як Бело-Орізонті, але це шосте місто за населенням Бразилії. Більше нього це, звичайно ж, головний бізнес-центр Сан-Паулу, який має 20 мільйонів в агломерації. Потім Ріо-де-Жанейро, у нас є відео на каналі про це місто. Також Бразилія, в якому жила одна з українок, яка дала мені інтерв'ю. На каналі воно є, вона 16 років там жила, чудове місто. І далі йдуть два міста Форталеза і Салвадор, які знаходяться ближче до екватора. І потім вже йде Бело-Орізонті. Тобто Бело-Орізонті – це дуже важливе місто у Бразилії. Отже, сьогодні я буду показувати різні райони Бело-Орізонті, хороші і погані. Почнемо з не дуже хороших. Центр міста. Тут дуже багато бездомних людей. І якщо навіть ми прийшли на Праса Рауль Суареса, це дуже красива площа, там є фонтан і красиво підстрижені газони, але ви можете побачити, що там дуже багато бездомних людей. Вони живуть в палатках, вони лежать в клумбах, і ти не відчуваєш себе повністю в безпеці, коли проходиш там, незважаючи на те, що, здавалось би, це центр міста і там багато поліції. На жаль, під час нашої першої поїздки у нас склалося враження, що Бело-Орізонті саме таке і є місто, воно не дуже охайне, тому що ми побачили дуже багато бездомних, і ми жили недалеко від центру, також в не дуже хорошому районі. Але ми приїхали тоді лише на 2 дні, і тому сильно розбиратися у географії міста нам не було часу. Наш поточний приїзд був на 5 днів, і тому ми хотіли дійсно дослідити різні локації, бо я узнав, що це набагато цікавіше місто завдяки Джастіну, якого ми брали інтерв'ю. Це канадець, який живе в Бело-Орізонті. І з ним у нас ще буде один запис, ми з ним зустрілися вживу. І це буде також коротенька, але цікава предметна розмова з приводу життя іммігрантів у Бразилії. Якщо ви будете їхати в Бело-Орізонті, не вибирайте, будь ласка, центральні частини міста. Коли ми проїжджали на таксі, ми також бачили періодично в центрі один район непоганий, потім раз проїжджаєш якийсь квартал, і там люди просто під якимось магазином сплять на куртках, на якихось коробках. Не по собі становиться, коли бачиш, що люди живуть в такій скруті. Отже, далі покажу, це ми були в кафе, це недалеко від центру. В 7 ранку, коли ми приїхали, загуглили, який є ресторан, який відкритий о 7 ранку. І дуже багато кафешок, до речі, в центрі відкриваються дуже рано, тому що люди снідають там і потім йдуть в офіс на роботу. Нашу другу поїздку ми приділили увагу до районів, в яких краще проживати. І найкращими районами вважаються це райони Савасі і Лоурдес. В цих районах доволі дорого знімати житло. І тому ми вибрали район, який знаходиться недалеко від них, він називається Сера. Однак біля району Сера також знаходиться найбільша у Бело-Орізонті фавела. Це третя за розмірами фавела у Бразилії після 2, які є дуже відомі фавели у Ріо-де-Жанейро. І це третя. Але на відміну від ріо-де-жанейрських фавел, ця фавела є достатньо безпечною, і ми жили лише в 3 кварталах від цієї фавели. Ми там спокійно гуляли, спілкувалися з місцевими людьми, і вони сказали, що ви можете тут взагалі ні про що не переживати. І коли ми їхали в таксі, ми бачили цю фавелу, але ми не знімали всередині фавели. Це взагалі-то не дуже хороша ідея знімати фавелу всередині, якщо тільки ви не є місцевою людиною, або якщо у вас, можливо, там є якийсь провідник, друзі, і вам дозволили щось знімати, тоді можна. А так не потрібно цього робити, і я думаю, що без цих кадрів ми якось переживемо. Отже, тепер я пропоную вам прогулятися разом з нами із району Сера, в якому ми проживали, буквально в 3 кварталах від фавел Серау. Ми пішли в центральні регіони міста, найпопулярніші серед туристів і різних бізнесів, Савасі і Лоурдес. І ми зараз разом будемо йти, і зразу скажу, на які міста мені було схоже, коли ми гуляли по Бело-Орізонті. У мене періодично були такі флешбеки, мені здавалося, що я гуляю то Харковом, то Брюсселем, то Гонолулу навіть. І дуже це місто таке незвичайне. І також треба сказати, що ми пройшли всього 5 кілометрів, але це зайняло у нас декілька годин, тому що місто це дуже гористе і постійно є підйоми, спуски. Пішки в ньому сильно зручно не погуляєш, особливо з коляскою, особливо з маленькими дітками. Але тим не менше, там є тротуари, і та ділянка, по якій ми йшли, була достатньо безпечною для прогулянок. І особливо, коли ми вже прийшли
в центр міста, центральні регіони в Савасі і далі в Лордес. Там ми дуже мало бачили бездомних людей, якихось неприємних елементів. Тобто все було там доволі красиво, хоча місто це дуже шумне. Чому воно мені нагадує Харків? Це місце науковців, це місто студентів, тут дуже багато різних установ знаходиться і музеїв. Якось воно просто за духом, за своїм трохи схоже. Чому це схоже на Брюссель? Тому що в це місто ти одразу не закохуєшся з першого погляду, воно не таке відкриточне, воно має свої якісь нюанси. Але разом з тим є дуже-дуже красиві місця, і за ритмом видно, що воно не супертуристичне, але в ньому відбувається багато-багато всього. Бізнес-двіжуха, і дорогі машини, і якісь робітники, якісь пораються, щось намагаються удосконалювати в цьому великому місті. І чому Бело-Орізонче схоже на Гонолулу? Скоро я вам покажу, ви самі побачите, незважаючи на те, що це місто не має океану поруч, але воно дійсно місцями дуже схоже. І звісно ж, періодично можна побачити нагадування те, що ми знаходимося в Південній Америці, що це Латинська Америка, бо навіть в хороших районах є дуже багато колючої проволоки і захисту від несанкціонованого проникнення в чуже житло. Район Савасі має дуже великий госпіталь, бачу, що дуже багато машин, розв'язки, офісні центри, торгівельні центри, високі будівлі. Але є також вулички, на яких дуже багато кафешок, і люди відпочивають. Але це не туристи, це місцеві люди, які вийшли з роботи і вони сіли по якихось бізнес-справах. І є кафешки для молодшого персоналу, так, які просто на вулиці на пластикових стільцях сидять і їдять якісь прості страви. І разом з тим ти бачиш дорогі ресторани, в яких люди в костюмах сидять. І також я помітив, що багато людей кладуть телефони на столи, що не побачиш в усіх бразильських містах. І це все-таки говорить про те, що доволі безпечно можна проживати у Бело-Орізончі. Відносно безпечним я вважаю це місто. Важливим аспектом для вибору міста для життя є його ціни. І якщо говорити про основні витрати, то це, звісно, житло і їжа. Так ось житло, я побачив, що в Бело-Орізончі є дуже великий вибір житла від 1600-2000 реалів. Це дві невеликі спальні, 45-50 квадратних метрів, іноді навіть це може бути 80 квадратних метрів. Найчастіше це ціни йдуть вже 2500 реалів. Тобто мінімально 300, 400, 500 доларів. І можна вже шукати доволі непогане житло, іноді навіть з меблями. Найчастіше в Бразилії все-таки, здається, без меблів. У мене є окреме відео про те, як шукати житло у Бразилії. Але саме завдяки цьому відео, якщо ви шукатимете житло у Бело-Орізончі, ви зможете розібратися, які райони вам найбільше підходять. Оскільки ми живемо у курортному містечку Парачі, штат Ріо-де-Жанейро, про яке також у нас є декілька відео на каналі, то, звісно, нам кидаються в очі одразу цінники у супермаркетах і вибір. Оскільки у маленьких містечках вибір зазвичай не дуже великий, попит на якісь унікальні продукти не сильно високий і доступ до деяких товарів обмежений. Звісно, все можна купити онлайн, але це час і оплата за доставку іноді. То тут в Бело-Орізончі ви можете знайти дуже багатий вибір товарів, шикарні супермаркети світового класу, абсолютно величезний вибір всього, що вам заманеться, і ціни дешевші, ніж у нашому містечку Парачі, процентів на 10-15 на всі товари у супермаркетах. І бензин також коштує на 15, а то й 20% менше, 5,5-5,70 реалів, на відміну від того, як в Парачі це коштує 7-10. Тобто різниця в цінах є суттєвою. Саме оця частина міста Бело-Орізончі дуже нагадала мені Гонолулу. Тут багато таких кафешок, дуже спокійне життя, розмірене, але при цьому доволі багато машин і високі будівлі. І от здається, що зараз зайдеш буквально за пару кварталів, пройдеш і буде океан, Тихий океан, якого тут, звісно, немає і бути не може, оскільки це Бразилія, причому ми знаходимося всередині материку і в горах, доволі високо в горах. Ось так от ми чудово походили по району Савасі, побачили дуже багато молодих людей, незважаючи на те, що зараз канікули і занять в університеті немає, але в цьому місті багато студентів і багато хто з них залишається тут і працює, і також залишається тут на свята. І до свят все дуже гарно прикрашене було.
Але, на жаль, ми не були в усіх районах, і особливо ми не гуляли ввечері. Ввечері все набагато краще видно, де що прикрашено. Також важливим аспектом, звісно, є робота. Постійно мені задають питання, чим же там займатися, як же працювати у Бразилії. Чесно кажучи, я завжди кажу, що найкращий варіант, якщо у вас є якась віддалена робота, якщо у вас є якийсь бізнес, якісь інвестиції, ви з цього якось живете і заробляєте в іншій країні, а тут витрачаєте. Також не можна сказати точно, який буде курс долара. Наприклад, коли ми приїхали, курс долара був 6, а зараз він 5,3. Тобто $100 це було 600 реалів, зараз це 530, і це може зіграти вам на користь, а може і ні, в залежності від того, в яку сторону розвернеться курс. Але все-таки це найкращий варіант мати якусь віддалену роботу або заробіток за межами Бразилії. І все-таки багато людей примудряються знаходити себе навіть у Бразилії. Це важко, тому що у багатьох українців немає португальської мови, англійська мова тут не дуже сильно популярна. Навіть якщо ви її знаєте, вам все одно доведеться вчити португальську мову. І вивчити її, як ви розумієте, за 2 місяці не вийде, тобто це пройде якийсь час, вам потрібні якісь заощадження на той час, поки ви шукаєте себе, поки ви шукаєте житло, роботу і так далі. Але все-таки у таких містах, як Бело Орізончі, я говорив з людьми, говорив з таксистами, з людьми, у яких ми винаймали по Airbnb житло. Вони сказали, що тут роботи дуже багато є, і в тому числі іноземці себе знаходять в ній. Я говорив з таксистами на Uber, вони мені сказали, що заробляють вони приблизно 50-55 реалів на годину чистими, тобто це приблизно 9-10 доларів. Якщо 8 годин працювати на день, виходить $80, і далі вже рахуйте, скільки ви будете працювати. Звісно, це не гарантовано, тому що Uber – це така робота, яка взагалі нічого не гарантує. Тобто є замовлення, везеш, нема. Але я питав також таксистів, чи відчувають вони себе в безпеці, працюючи в Бело Орізончі, оскільки це все-таки Бразилія, це є і фавели в цьому місті, дуже велика фавела Серау. Кожен з таксистів мені сказав, що це дуже безпечне місто. Дуже часто вони порівнювали його з Сан-Пауло і з Ріо-де-Жанейро, і кожен раз це порівняння було на користь Бело Орізончі. Звісно ж, кожна жаба хвалить своє болото, як у нас кажуть. Не можу точно сказати, можливо, у них була така трохи зацікавленість, трохи патріотизм показати своє місто в найкращому світлі. Але також і у мене, і у моєї жінки Олени, і у інших людей, які я знаю тут були, у них також виникло відчуття, що в цьому місті безпечніше жити і перебувати, ніж у Ріо і у Сан-Пауло. Це якщо казати в цілому. Звісно, є хороші райони в Ріо і хороші райони в Сан-Пауло, і навпаки погані райони в Бело Орізончі, але якщо розглядати міста в цілому, то картина виглядає приблизно саме таким чином. Тут такий острів спокою, так? У місті можна трохи Бело Орізончі. Скоро буде Різдво, але за ввечері треба приходити, щоб побачити всю цю красу. Ми зараз прямуємо з району Савасі, або Савасі, район Лодрес, або Лондон. Район Лодрес дещо нагадує мені Гонолулу, але називається він Лондон. Якщо порівнювати райони Савасі і Лордес, вони, звісно, дуже схожі, вони поруч знаходяться, один в інший перетікає. Тобто це широкополосні розв'язки, багато високих будівель. А якщо зайти трохи всередину, то там є такі вулички з кафешками, з ресторанчиками і багато всяких офісних будівель. Разом з тим, там також є і резиденції, тобто багатоквартирні будинки. Є сучасні, є трохи старіші. Виглядає це дуже схоже, але все-таки, коли потрапляєш в Лордес, то тут, по-перше, рельєф він міняється, багато перепадів, вверх-вниз. По-друге, я помітив, що машин ще більше там стає. Тому чисто по комфорту мені більше подобається, мабуть, Савасі. Мені здається некомфортним рівень шуму, який є в районі Лордес, і я би там точно не жив. Скоріше б я б тоді вибрав би Савасі. Хто краще знає Бело Орізончі, можете залишити свій відгук про ці райони, в якому районі міста краще жили б ви. Але далі покажу вам інший район, який мені сподобався навіть більше, ніж ці два центральні основні райони міста Бело Орізончі.
Після цієї прогулянки всі дуже втомилися, особливо діти, і тому наступного дня я пішов гуляти іншими районами міста Бело-Орізонче самостійно. Таким чином я міг пройти набагато більше, побачити багато всього цікавого. І я відвідав райони Віла да Серра і Бельведер. Дуже класні райони, і тому пропоную вам зараз прогулятися разом зі мною. Міні-жирайський у нас прикорм у Маїси. А це Лена робить така сочевиця. Вона готується і на блендері потім перебивається разом з цибулею і чесником, морквою. так. Ну і салатик такий прикольний з кунжутом і авокадо. Віла Серра – це район Бело-Орізонче, в якому живуть сім'ї, живуть держслужбовці, середній і вищий клас. Тут дуже багато комплексів, апартаментів сучасних. Тут дійсно тихіше, зеленіше, ніж у центрі, ніж у цих модних районах, які я вчора знімав, Савасі, Лоудрес. Так, там теж гарно, але там дуже багато машин. Тут машин також буде зараз більше, ми будемо вперед коли йти. Але є такі закуточки в цьому районі, в яких взагалі дуже спокійно. Багато інфраструктури в самих цих комплексах є. І сімейні люди, я думаю, часто вибирають переїжджати саме в такий район, тому що тут, мабуть, з безпекою набагато краще, школи хороші, такі будиночки там стоять. Також є тротуари, можна ходити гуляти, бігати. І в самих цих комплексах дуже часто, в сучасних комплексах, звісно, що є і тренажерка, і кімната для івентів, якихось подій, відзначити день народження, бібліотеки можуть бути, басейни. Чим більше я тут гуляю, тим більше бачу такий типовий житловий район, схожий на якесь європейське місто, якесь місто у Франції. Може, якби тут ще був океан, то це було взагалі золоте місто, але воно знаходиться в горах, і тут дуже великі перепади висот, коли їдеш навіть на таксі, іноді страшно, як вони заїжджають, особливо коли дивишся на мотобайки, мотоцикли. Доволі небезпечно на них кататися тут. Коротше, такої Бразилії я взагалі собі не уявляв. Я думаю, людям, яким подобається жити в Києві, в великих містах, Харків, Одеса, їм дуже сподобається Бело-Орізонче. Це реально круто, тут все є для життя людини в великому місті. І ніхто на тебе тут взагалі не звертає уваги, як ти виглядаєш. Ця частина міста, вона побудована була нещодавно, навіть на Google Maps не всі вулички є. І видно, що вона вже будується під автомобілі, багато підземних паркінгів, таких от критих паркінгів, так. І видно, що ще воно буде розбудовуватися, тобто там ще є місце, куди все це будувати. Класно, скільки вже гуляю, тут півгодини, і воно все не закінчується. І все нове, будується. До речі, є до питання, чи є тут робота в Бразилії на будівництві, наприклад. От, як ви думаєте, коли будується така кількість нової, класної нерухомості, чи буде робота? Треба дивитися по сайтах оголошень з роботою. Я і так стараюся якомога більше інформації надавати людям, щоб допомогти їм, щоб люди дізналися про цю країну. Новий напрямок такий для себе відкрили. Але я всього не можу знати. Тим не менше, я вважаю, що тут робота є. Якщо потихеньку вчити мову, я думаю, дуже швидко можна тут добре себе зарекомендувати. Якщо маєте руки на місці, то знайдете 100% собі хорошу роботу. Взагалі не так багато, як у спальних районах Києва. Наприклад, у кожному будинку отака от комерція, так? Тут є, але воно якось місцями. Беверлі Хіллз 72. Цікаво. Ветеринарна клініка. Дуже багато салонів краси. Я помітив. Ну і пару кафешок бачив. І це схожа ситуація, наприклад, на Позняках десь в Києві. То виїжджають з району і все, пробка починається. Хоча новий район будують, але пробки мають місце. І це зараз літні канікули у студентів. Я думаю, що коли університети працюють, а це місто дуже багато має університетів, то, мабуть, ще більше пробки. Хоча це спальний район, тут навряд чи живуть багато студентів, це більш дорогий район. Також тут є невеличкий, але дуже приємний торгівельний центр, дуже гарний простір, кафешечки, посидіти можна. Ось зараз обід, люди сидять, відпочивають. В ресторанах також є люди. А через дорогу також є мол, називається Вердемар, Зелене море. Ось він. Є супермаркет великий, ну і багато магазинчиків. Ось така невеличка пробочка утворилася на виїзді з цього району.
є свої нюанси в житті у новому районі, коли така розв'язка не дуже продумана. До речі, цей торгівельний центр не такий малий, там просто ще є другий, третій поверх, який я не помітив спочатку. І там на третьому, бачите, кафешка є, парасольки там стоять. Гарний простір. Ще зайшов все-таки в цей супермаркет і побачив, яка там краса, наскільки все впорядковано, гарно. В Парачі, у нашому містечку курортному, такого немає. І вибору такого немає. Наприклад, тут є і абрикоси, і ківі зелені, і ківі жовті, і 4 види слив, і хурма, і скільки хочеш видів груш, і яблук, і лічі, які з'явилися тільки по сезону зараз у нас, а в Белорізончі вже 2 тижні тому були. І драконфрукт коштує в 1,5 рази дешевше. Ну, тобто багато-багато таких речей, шоколад, солодощі, зожні товари, веганські сири, те, що у нас дуже рідко можна купити. Тут в Белорізончі, будь ласка, скільки хочеш видів продуктів, і дуже-дуже все красиво організовано. Тут взагалі настільки все гарно, зелено. Чим далі я відходжу від попереднього району, майже всі їздять на Поршак, на ось таких ось. Я шуткую, не те, щоб всі, але машини хороші дуже. Будинки просто бомба. Ну, подивіться, наприклад, цей. Можна сказати, як район мільйонерів. Дівчата дуже гарно вдягнені йдуть. Точно не можна сказати, що це Бразилія. Отак от, якщо тут опинитися, не знаю, чи де ти знаходишся. Єдине, що видає, це, мабуть, оцей захист на стінках, ну, всяка колючка і все таке інше. Ну, це Латинська Америка, то це нормально. Без цього нікуди, люди перестраховуються. Я думаю, що тут поліція дуже гарно працює і тут не повинно щось таке відбуватися. Ну, я з таксистами говорив декілька разів, вони кажуть, що Белорізончі дуже безпечне місто. Є нюанси, не треба там в поганих районах ходити вночі, само собою. Але якщо ви гуляєте вдень, і якщо ви живете в такій частині міста, де живуть середні класи вище, то у вас не буде проблем. Окрім жартів, цей район реально схожий на Гаваї. Дуже багато таких будиночків, 2-поверхових, 1-поверхових, красивих, акуратних, чистих, нових. Видно, що доглядають. Єдине, що на Гаваях дуже багато так забудови йдуть в одному стилі, а тут воно трохи різне. Але на Гаваях є такі райони, де також кожен будує, ну, як може. Тому це не преміальні Гаваї, але дуже схожі. Особливо рослинність, просто іноді абсолютно така сама рослинність попадається. Зараз вийдемо на оглядовий майданчик Міранте. Ось Міранте Віста Реал знаходиться він біля цього чудового району. Дуже багатий район тут, і у них класний вид на центральну частину міста Бело-Орізончі. Півроку тому ми вперше були в Бело-Орізончі, але ми були у центрі. І я помітив, ну це дуже сильно кидалося в очі, як багато тут бездомних людей. А цього разу ми відвідали Савасі, найбільш популярний район з кафешками, з таким нічним життям, а також Лоудрес, Лондон. І зараз я гуляю по району Белведер. Дуже багато віл, дорогих приватних будинків. І буквально за цим районом починаються новобудови, дуже багато новобудов. Дуже кидається в очі, що тут немає жодної бездомної людини взагалі. Я вже 2 години гуляю, я не побачив не те, що бездомного, навіть якусь стрьомну людину, яка визиває недовіру, якийсь хороший дуже контингент. В основному всі майже на машинах їздять. І дуже багато
хороших машин з Європи. Я бачу навіть і Мерседеси, і Порш. Багато машин, не тільки бразильського автопрому, і вони доволі дорогі тут, тому що тут є різні податки на такі автомобілі. Якщо порівнювати з великими містами, це місто є достатньо безпечним, воно не є туристичним, тому ціни тут значно дешевші на товари, послуги і продукти. Вибір всього тут надзвичайно великий, і також є прошарок людей, які дуже добре живуть, дуже гарно заробляють. Також тут багато будівництва, є нові райони, в яких будуються хмарочоси. Я бачив багато будівництва і багато людей залучено у цій сфері, багато охорони також. І через це на вулицях цього міста дуже мало бездомних, окрім самого центру міста. Там, звичайно, їх дуже багато. Це місто не є ідеальним і воно підійде не всім, але дійсно у нього є багато плюсів, і його слід обов'язково розглядати тим, хто переїжджає у Бразилію. Якщо вам не обов'язково жити біля океану, багато перспектив і можливостей для інвестицій, для бізнесу. І також можна знайти роботу. Звісно, португальська мова, як завжди я кажу, є перепоною для багатьох українців, які сюди їдуть у Бразилію. Тому португальську мову треба вчити. Але так, в цілому, якщо порівнювати з іншими містами Бразилії, дійсно це дуже непоганий варіант. Чи жив би тут я у Бело-Орізонті? Мабуть, ні, тому що мені не підходить ритм великого міста. Я люблю спокій, я люблю жити ближче до природи. Оселитися, наприклад, у передмісті такого міста, як Бело-Орізонті, чому б і ні? Але я сильно люблю океан, тому це не мій вибір також. Я б краще вибирав тоді передмістя якогось міста, яке знаходиться на океані. І тим не менше, я ставлю Бело-Орізонті 90 балів із 100. Це дуже хороше місто. Дякую всім. Будь ласка, якщо є запитання, підтримайте канал своїми коментарями для того, щоб його побачили більше людей. Сподіваємося, що гуманітарну програму для українців буде продовжено, і тоді ще більше українців зможуть знайти домівку у цій чудовій країні, у Бразилії, в тому числі в місті Бело-Орізонті, про яке ми сьогодні говорили. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається цей контент, і всього вам найкращого. Піс!